У Дніпрі стартував і міжнародний Children Кінофест. Він вже 8 років поспіль безкоштовно знайомить маленьких українців як із кіноновинками, так і мультиками та фільмами – класикою світового кінематографа. На відкритті кінофесту побували і журналісти «Відкритого». На прем'єрний показ дитячого кінофестивалю в одному з дніпровських кінотеатрів вишикувалась черга захочих подивитися першу кінострічку. Серед кіноманів і 8-річна Марійка. Вона з батьками вже декілька років поспіль однією з перших переглядає нові мультики і фільми. Дівчинка зізнається, вона в захопленні від цієї атмосфери. Почувається так, ніби сама стала головною героїною у кіно. Мені дуже захватююче. Кажеться, що ти реально в них. І це дуже прикольно. В очікуванні прем'єри 10-річний Михайло. Кожного разу каже під враженням від перегляду нових фільмів. Та сподівається, не залишить його байдужим і сьогоднішній мультик. Думаю, що цей фільм стане дуже моїм любимим. Він буде веселим, красочним, буде слишком веселим, що просто хочеться заплакати від сміху. В захваті від кінофесту і батьки дітей. Кажуть, їм подобається, що можна переглянути ті кінострічки, які важко знайти у вільному доступі. Ми вже були позапрошлому году і в прошлому году. Діти завжди виходять з огромним кількістю впечатлень, з огромним кількістю нових мислей. Вот. И я считаю, что это очень полезное мероприятие, которое, собственно говоря, должно как можно чаще проходить в таком формате. Цьогорічний фест відкрила фантастична анімаційна стрічка Анатолія Лавренішина «Віктор – робот». Вона про загадкові космічні пригоди в далекому майбутньому. Відзначимо, на одному з міжнародних кінофорумів вона вже встигла отримати приз глядацьких симпатій. Далеке майбутнє. Сонячна система перенаселена. Відомий винахідник Маркіян створює залізну зірку зоряну, а довкола неї нові планети. Однак зірка не встигає засяяти наповну і з невідомих причин швидко згасає. Місія Children Кінофесту – розвивати в Україні традиції сімейних переглядів кіно та долучати дітей до створення кінофільмів, кажуть організатори. Програма форуму різноманітна. Кожен щось знайде собі до смаку. Це і українські стрічки, це і Норвегія, це Бельгія, це Нідерланди, це Данія. Тобто це вся європейська спільнота. Це фільми як нові, так і більш старі, початку 2000-х років. Фільми всі про дружбу, про життя, про гідність, про якісь дитячі стосунки. У 2021 році Children Кінофест проходить у двох форматах. Частину фільмів покажуть у кінотеатрах з 28 травня по 2 червня. Решту – онлайн. З 28 травня по 6 червня на сайті Кінофесту. Там же можна і забронювати квитки. Вони безкоштовні, однак через карантинні правила кількість місць у залі обмежена. Загалом у програмі Children Кінофест 2021 7 стрічок. Найкраще визначать за результатами голосування журі та вподобань маленьких глядачів. Переможці отримають цінні призи та грамоти. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».